Ведмідь і бджоли. Українська народна казка. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідався про це ведмідь, прийшов до них і каже: «Ви дрібні і слабкі створіння, дайте мені меду!» «Добре, – кажуть бджоли, – якщо справишся з нами, ми дамо тобі меду!» Ведмідь уткнув свою голову в дупло дерева та й висунув язик, щоб злизати мед. Але відразу відчув такий страшний біль, що й про свою силу забув. То бджоли в язик, у вуха та в ніс накололи його своїми жалами. Кинувся ведмідь тікати. А рій бджіл йому навздогін дзвінко задзищав: «Пам'ятай, і малі створіння вміють боронитися. У цій казці така наука. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися».